Що, ми сьогодні будемо розповідати про наш велопробіг, про те, як вижити, проїхавши 11 тисяч кілометрів по Європі. Долучайтеся, задавайте питання в коментарях, і я думаю, що має бути цікаво. Це було 11 тисяч кілометрів, 16 країн. Для чого ми це все робили? І не менш важливо нам дякувати українцям, європейцям, американцям та взагалі будь-кому, хто нам допомагає в такий складний для нашої країни час. Ми хочемо привернути увагу. Привертаючи увагу такою великою мандрівкою, можна сказати, для багатьох це на межі людських можливостей.